Выходи, блядь! Выйди, давай сам! Сядь в машину! Так а что с автомобилем? Надо вызывать 102. А? Вызывать 102. Здесь не оперативно? Да. Вот если бы ты... Вызывай 102. Вызывай полицию. Чего он его бьет? Скажите, а что с машиной делать теперь? Ну что, вот это поломали машину? Мы сейчас таки будем делать. Что вы делаете? А все, это просто цирк какой-то, это просто пиздец. Мы таки наберем, но смотрите, они поломали машину, били при вас, вы видите. При вас они просто избили его, блядь. Если на людей сейчас наедет. Вызывать полицию. Що це за таке? Пішли по документи, ще раз кажу. Ти гляди. Ось дома я Знімаємо зараз усе в інтернет, викладаємо. Що це таке? Пішли по документи. Підніміть його. Ну якого Ти хера гляди, дай блядь. я стану? Ламають Я руки, блядь. голий, блядь, лежу на... Міліція, пожалуйста. Що дебіли, а? Я ж пристебнутий до мене, нахер ти мене ламаєш. Руку убери і ти встань. Оцю убери. Ну, так я очки дивлюсь. Що ви, блядь, робите? Ну ж очки мені, блядь, чуть не поламав. Хто це такий? Ну да, я встану. Я вам покажу пізніше. Покажу. Не надо, я встану. Я ж пристебнутий до тебе, чого ти мене дав? Що ти ламаєш? Я в голий, блядь, сижу, морозяка такий. Вона тебе мамки годиться, блядь. А ти мені розмовляєш по землі, чуєш? Я пристебнутий, он да, я Стой, значить. Давай Що? Я стою. Стой. Що ти мене хватає? Я ось пристебнутий. Дай я штани підтягну. Та дай штани підтягну, вона жопа Хай вже він за мене встане, забирає. балакає, хлопець, що нічого, блядь. По-чоловічці, да. Хто тебе сопротивлявся? Или полчаса. Хто сопротивлявся? Ти мене пристебнутий до русиків, ти мене Ви не падали лежить уже, що тільки не робите. Я ось Тебе знову вдома. Да, я ж кажу, Нікуди ти не поїдеш, друг. я ж кажу, пішли додому, блядь, документи покажу, вони мене валяють. Я знімати маю повну. Вони ось дом, блядь, ти, блядь.